Дорогі українки, сьогодні був довгий день. Багато подій, багато новин, зустріч в спеціальному форматі «Україна плюс країни Африки», тривалі дискусії, формула миру, безпекові питання, зерно, наші спільні можливості захистити принципи та цілі статуту ООН, захистити нації від агресії, закликав лідерів та держави Африки взяти участь у глобальному саміті миру, який ми готуємо. Україну чутимуть в усьому світі, і весь світ ми залучимо до реалізації формули миру. Не просто, але ми працюємо. Був сьогодні випуск курсу у Національному університеті оборони України. Я мав честь привітати наших офіцерів. Дуже приємно. Особливо вдячний нашим силам ППО, кожному, кожній, хто захищає українське небо. Збиті сьогодні російські ракети, зокрема, 6 балістичних. Це дуже важливо. І символічно Росії нікого не залякати. І була сьогодні ще одна подія, ще один пункт мого графіку, про який поки не повідомлялося. Це військовий кабінет нашої командувачі. Генерали Сирський, Тарнавський, Залужний, Шептала. І наші командири на конкретних напрямках активних дій. Поки не називаю прізвищ. Усьому свій час. Наш рух вперед – це найважливіше. Кожен наш воїн, кожен наш новий крок, кожен метр звільненої від ворога української землі – це найважливіше. І був Буданов. Окремі кроки. Дякую всім, хто зараз в бою заради України. Дякую всім, хто готується увійти в бій. І дякую всім, хто так сильно, потужно нам допомагає. Слава Україні! Ми всіх переможемо!